Привіт, друзі! З вами знову Юля, і сьогодні хочу поговорити про розкладачки з Kiv Outdoor. Причому навіть більше не про самі розкладачки, а про методи їхнього складання. Я думаю, що у багатьох з'явиться асоціація про розкладачки, які складаються втричі, але час не стоїть на місці. І з'явились нові моделі розкладачок, які і вагу невелику мають, і складаються в дуже маленькі об'єми. Тому рекомендую звернути увагу на більш універсальніші моделі. І розкладачки Relax і Asket від Kiv Outdoor саме одні з таких. Розкладачка Relax. Особисто я дала її назву Армійськ. У неї дуже проста конструкція, дуже міцна конструкція і якісна тканина. Зараз хочу розповісти, як вона складається. До речі, хочу звернути увагу на її чохол. Він зроблений з міцної тканини, з додатковим внутрішнім просоченням, яке не буде давати бруднитись вашому спорядженню. Дана розкладачка виготовлена з алюмінієвих дуб і витримує до 100 кілограмів. Зараз покажу, як її швидко розкладати. Швидко вона розкладається. Ну, а тепер поговоримо про Asket. Така собі розкладачка, яка по бажанню може навіть в наплічник вміститись. Але я скажу вам відверто, я, як і багато хто з вас, не довіряла даній конструкції. Ми всі звикли, що розкладачка має втілювати в собі впевненість. А коли ти дивишся на дану конструкцію, ну не з тим тебе асоціація точно. Але я з тих людей, яких дуже цікавлять технології використання туристичного спорядження, тому я вирішила розібратись. Виявляється, дана конструкція використовується майже в кожній новітній розкладачці, навіть якщо проводити тим самим терморест. Але ж вибачте, тут ціна в 6 разів дешевша. А якщо говорити про надійність, то дана розкладачка витримує до 120 кг. І зараз я хочу показати, як її розкладати. Даної моделі чехол виготовлений з ріп-стоп технології, тому чехол не буде торочитися. Були виготовлені з алюмінію. І в комплектації ще додаткова подушка. Надавлюють
проробляємо з кожною частиною. Ось так ось виглядає дана розкладачка. Якщо говорити про те, яка краща, не немає кращого, вони просто різні. У них різна конструкція, вони витримують різну вагу і різне використання. Особисто я користуюсь Аски через те, що вона має набагато менші об'єми, вона відповідає всім моїм потребам. Розкладачки взагалі можна використовувати будь-де, на рибалці, на полюванні, навіть звичайному виїзді на природу. Тому відпочивайте на природі тільки з комфортом. Пам'ятайте, Юля погано не порадує.